Вітаю в ефірі «Зона ризику». Травневі вихідні – це час, коли краяни відпочивають, інші працюють, частина жителів області вирушає за кордон, а інші заробляють на іноземних туристах. Є ще категорія громадян, які працюють на дачах. От, власне, що необхідно врахувати, щоб уникнути ризиків і отримати бажане? Про це сьогодні у передачі. Отже, Зоряно, хто вирушає за кордон? Навіщо? Які, на ваш погляд, є ризики? Ну, за кордон вирушають різні люди і з різною метою. Я працюю на безкоштовній телефонній лінії, до якої ми рекомендуємо звертатися нашим клієнтам якраз перед тим, коли вони поїдуть за кордон, щоб дізнатися максимальну кількість інформації і тоді вже бути в безпеці. І зробити свою поїздку максимально безпечною, з максимально задоволеним результатом, скажімо так. А хто в першу чергу звертається до вас? Ну, в першу чергу до нас звертаються все-таки люди, які хочуть поїхати попрацювати за кордон. Але також є люди, які просто цікавляться будь-якою поїздкою, і насамперед це в нас йдуть візові запитання. Тобто, яку візу потрібно відкрити, які документи потрібні для цієї візи, як правильно записатися на чергу, наприклад, для здачі документів в консульський відділ або візовий центр, і який пакет зібрати для того, щоб потім не мати ще якихось додаткових там затримок в оформленні документів, і щоб максимально швидко відкрити собі якраз шлях до поїздки. Ну, перш ніж кудись поїхати на довгий термін, треба спочатку поїхати і прозондувати. Так. Що там, як там, чи підходить мені це, чи ні. І є, мені здається, чимала кількість українців, які якраз використовують такі вихідні задля того, щоб, можливо, взяти участь у якихось волонтерських програмах, які сьогодні популярні. Людина ще не отримає коштів за свою роботу, але вже її виконує, вивчає мову, вивчає середовище. Так. Чи такі люди звертаються на лінії? Звертаються. Дуже часто звертаються люди, які хочуть поїхати по програмах, наприклад, студентського обміну може бути. Дуже часто звертаються батьки, які хочуть поїхати на так званий день відкритих дверей в навчальні заклади, для того, щоб їхні діти потім могли вступити в той чи інший навчальний заклад за кордоном. Дуже часто звертаються люди, які хочуть, наприклад, відкрити свою справу за кордоном. Навіть є такі до нас дзвінки. Також є люди, які хочуть відвідати родичів, знайомих за кордоном якраз в час, ну, такий короткий, як от наші травневі свята, ну, тобто там тиждень, ну, два тижні максимум. Ну, і також є люди, які хочуть відвідати, ну, якщо ми говоримо про Польщу, то могили своїх родичів також на короткий термін, то можна поїхати. І вони от запитують, тобто, як це правильно зробити. Ну, вже одну країну, яка популярна серед краян, ви назвали, це Польща. Це, напевно, найпопулярніша країна, якщо ми розглядаємо нашу статистику, статистичні дані, то Польща є на першому місці за кількістю запитань від наших жителів, ну, і західних областей, взагалі всієї України. А на другому місці? А на другому місці в нас йде зараз Німеччина, оскільки Німеччина спростила процедуру отримання візи для працевлаштування, то в нас дуже часто з початку цього року запитують якраз, яка це процедура, в чому якраз полягає її спрощення, хто може отримати візу до Німеччини, які працівники там потрібні і так далі. Власне, про що ви можете розказати? Якою інформацією ви володієте і коли людей треба скеровувати, можливо, вже в інші структури? Так, ми можемо, насамперед ми розповідаємо легальний шлях виїзду, який можна, ну, або отримати у нас, або зайти на сайт Міністерства закордонних справ, або посольства тієї чи іншої держави, яку обрала людина для себе. Також ми розповідаємо обов'язково кроки безпечного подорожування, тобто говоримо про те, що потрібно свої документи тримати завжди при собі, ні в якому разі не віддавати якимось стороннім людям, лише посадовим особам, наприклад, прикордонникам або представникам силових структур,
структур, якщо вони звертаються до вас. Так? Також ми розповідаємо про те, що вартує зробити ксерокопії своїх документів, всіх, які людина бере з собою, оскільки в дорозі бувають різні трафунки. Наприклад, якщо люди подорожують літаком, то може бути, і в моїх знайомих бували такі випадки, коли людина полетіла в один бік, а її багаж полетів в інший бік. І потім, особливо, якщо людина залишила якісь цінні речі в тому багажі, то доводиться досить довго з'ясовувати в авіакомпанії, коли ж повернуть цей багаж, як довго чекати. А якщо сталося так, що документи чомусь були не при собі, а в багажі, то дуже неприємна ситуація виникає, і ми рекомендуємо завжди робити ксерокопії паспорта, візи і основних документів, на підставі яких їде людина, наприклад, або контракт, або запрошення від родичів, якщо людина їде в гості, і тримати ці ксерокопії також десь при собі, для того, щоб можна було хоч якось потім посвідчити свою особу за кордоном. Отже, вже є два ризики. І найбільший – це втратити документи. Так. І також неприємно, якщо ми відпочиваємо, нам потрібні речі, а наш багаж полетів зовсім в іншу країну. Так. Є ще один ризик – не побачити те, що ми хотіли. Так, може бути. Якщо ми потрапили в не той час, в те місце, куди ми хотіли потрапити. І погоду ще ніхто не відміняв, так, зміни погоди, звичайно, які нам досить часто псують життя. Перегляньмо сюжет. Сюжет «Порада». Найбільш непередбачувана у травні погода у країнах Південно-Східної Азії. У цей час в Таїланді, В'єтнамі, Індонезії та на острові Хайнань починається сезон дощів. Навіть якщо початок травня комфортний за температурою і вологістю, раптово все може змінитися і зіпсувати відпочинок. Тому від поїздок в ці країни краще утриматися. Не найкраще місце для відвідування в травневі свята і скандинавські країни. В цей час там ще можна побачити сніг, а температура повітря, як у березні, у центральній частині Росії. А більшість з нас прагнуть сонця і тепла. Країни Європейського Середземномор'я приймають туристів вже з квітня. Але саме в травні тут відкривається пляжний сезон. Температура води на узбережжі Іспанії, Франції, Італії та Хорватії в середньому плюс 18, але може бути і вище. Бажаючим поніжитись на сонечку, варто врахувати, що в цей період велика різниця між денною і нічною температурою. Тому для вечірніх прогулянок варто взяти відповідну одежу. Отже, у подорож доведеться взяти більше речей. А якщо ви подорожуєте з дітьми, доведеться тягнути важкі валізи. З точки зору кліматичних умов найбільш підходять для подорожей в травневі свята країни Північної Африки. У Єгипті, Тунісі, Алжирі та східній частині Марокко ще не так спекотно, як у літні місяці. Вже не дмуть зимові вітри, а температура води комфортна навіть для маленьких дітей. Чи не єдиним негативним моментом є політична нестабільність у цих країнах. Поїздка в континентальні європейські міста принесе вам масу позитивних емоцій. Адже погода в травні на території Франції, Німеччини, Бельгії, Чехії, Австрії та Швейцарії переважно тепла. Опади в цей час рідкісні. Тому ви зможете насолодитися архітектурою міст і прекрасними пейзажами. Туроператори пропонують кілька варіантів подорожей – автобусні тури кількома країнами чи окремі подорожі в межах однієї держави або міста. Актуальні тури вихідного дня. Отже, хоч сюжет був і про погоду і клімат, так, ми дізналися, що один з ризиків – це і політична нестабільність. Романе Мар'яновичу, чули, що в свій час ви офіційно працювали в країні, де не все було спокійно. І про цей ризик ви дійсно знаєте, у вас є досвід. Отже, де це було, які були ризики, і хто попереджав вас про можливі ризики і про те, що от вже треба виїжджати, можливо, навіть із країни? Ну, мова йде про Лівію. Дійсно, я провів 5 років в цій країні, екзотичній, північноафриканській. Я повинен сказати, що в той час там перманентно було таке живила така опозиція до Каддафі, але практично таких великих подій революційних військових не було. І повинен сказати, що фактично нас не готували у тих можливих ризиків в плані тої політичної ситуації і відношення мусульман до нас, християн. Тому що особисто я пройшовши співбесіду в такій фірмі київській Ібн Сіна, успішно здавши цей іспит, був скерований в столицю, в Триполі.
І практично нам не казали про те, що нас чекає. Ну, звичайно, клімат, треба було акліматизовувати, звичайно. Але я попав в клініку, де був колосальний ризик. Коли я отримав скерування, мені сказали, знаєте, хороші умови, можливість підпрацювати, столиця, побутові умови, ну, зарплата гідна, але олень маленький нюанс. Я кажу, який ж нюанс може бути там? Ніби все чудово. Знаєте що, очолює клініку друг Каддафі, Мухаммед Заїді. І дійсно, коли ми попали в ту країну, ми відчули, що таке людина, яка от сьогодні зі мною працює в операційній, будучи, скажімо, хірургом, я даю йому знеболення тому пацієнту, а після обіду я бачу його по каналу CNN, де він сидить поряд з Каддафі і спілкується з першим секретарем, скажімо, комуністичної партії Китаю Цзяо Цзіміном. Тобто це потужна людина, людина настрою, ми постійно були, ризик у нас був в перманентному стані, коли ми бачили і спілкувалися з цією людиною. Але інші ризики теж існували, тому що ми працювали в цій країні, де нібито будучи членами лікарського вселівійського товариства і вносячи внески свої відповідні фінанси, ми не мали ніякого захисту. І завжди, коли ставалася така ситуація, ви знаєте, що анестезіолог теж перманентно знаходиться в стані такій стресовому ситуації, і може бути любий випадок, де десь, можливо, і людина помирає, і потім шукають крайнього. То у нас було дуже погані відносини в цьому плані. Я, напевно, вам нагадаю, можливо, всі пам'ятаєте справу, так звану справу болгарських медсестер. Може, пригадуєте, це вона без перебільшення весь світ слідкував за цими подіями. Сталося так, що в один момент не по їхній вині. Вони ввели вакцину діткам, і понад 450 дітей захворіли вірусом СНІДу, і на час мого від'їзду 150 померло. Це була безпрецедентна така кампанія, піднялася світова для того, щоб захистити цих болгарських медсестер. От, їх там над ними знущалися, катували, потім вже якось трошки цивілізовано відносилися. Це все тягнулося 9 років, якщо пригадуєте. На щастя, завершилось тим, що президент тодішньої Франції Саркозі вивіз цих людей. Але я знаю, як це важко було нам працювати, пам'ятаючи, бо ті події постійно танцювалися засоби масової інформації, телебачення, смакували. Страта, страта, знаєте, під яким дамоклом мечем ми працювали. Тобто всі ці моменти я побачив там. Лікар давав клятву Гіппократу і незалежно від своїх якихось політичних вподобань, так, релігійних переконань, він все одно кожному надає медичну допомогу. А як же ж захистити тих лікарів? От, власне, про той мова йде, що, ще раз кажу, це колосальний ризик. У ці країни третього світу, такі як африканські країни, звичайно, це вони поступаються в цьому плані сучасним європейським країнам. Я недавно був в Польщі на конференції в Біло-Подляску і бачив наших студентів, деякі викладачі вже там інтегровані до навчального процесу нації. Там дійсно все цивілізовано, там є колосальний юридичний захист, все регламентовано документально, вони працювати комфортно. Нам же було працювати дуже важко в цьому плані. Ну, це, ще раз кажу, це країна третього світу. Що можете порадити тим людям, які їдуть в країни, екзотичні країни, так? Не раз лікарі вже тут мають справу з укусами комах якихось екзотичних, так? З якимись лихоманками, які непритаманні нам, європейцям. Ну, в першу чергу, я би не казав їхати в ці країни, такі середні, південноафриканські, такі як Судан, скажімо, Заїр, звідки почалась та знаменита, відома лихоманка, гарячка Ебола. Там на річці Ебола в Заїрі, тому назвали цю гарячку. Десятки тисяч людей померло вже. Звичайно, що краще туди не їхати. Тому що на сьогоднішній день ще класичної вакцини, радикальної, ефективної, не знайде. На канадці десь близькі до цього успіху. А так, найбільш поширеним захворюванням, враховуючи ту клімат, вологість, особливо Південна Африка, Середня Африка, це є малярія. Звичайно, малярія, там є малярійні плазмодії, оті самі всякі комахи. То теж треба варто подумати, чи їхати, чи не їхати. А якщо їхати, то пам'ятати в першу чергу, що не пити ніяку некипячену воду. Є маса інших методів профілактики і, походу, вже лікування. Ну і треба пам'ятати, що Африка хронічно є лідером серед вірусоносіїв СНІДом. Понад 25% африканського населення, статистика в Пуерто-Рико, вона стверджує, що є заражені СНІДом. Уявляєте, який це високий ризик? Тому добре треба подумати, перш ніж визначитися, їхати чи не їхати. От ви сказали тільки що, так, я згідно, що ці північноафриканські країни, вони, можливо, більш цивілізовані, там розвинутий турист, який зобов'язує цю державу десь готувати якийсь план для більш-менш комфортного не тільки там відпочинку, але навіть і роботи для наших людей, які хочуть туди виїхати. І, Катерино, вам довелося бути в екзотичній країні. І не налякали вас ані малярії, ані різниця релігій. Ви були в Шрі-Ланці, так? Так. От чому, власне, такий вибір? Чому вам захотілося туди поїхати? Ну, взагалі, ми любимо подорожувати, але
Хочеться побачити щось таке, чого немає, з чим ми не стикалися. Тобто завжди хочеться якоїсь новизни, якоїсь цікавинки. Взагалі, країни Азії, вони є досить цікаві, вони, напевно, тими приваблюють туристів до себе. Ну, хочу сказати, звичайно, що ризики, напевно, є, як і в будь-якій мандрівці. Але справа в тому, що, напевно, коли ти більш свідомо до цього підходиш, намагаєшся якось себе убезпечити, намагаєшся почерпнути якусь інформацію, щось почитати про цю країну, передивитися якісь коментарі, тобто все рівно якось вже їхати налаштованим, підготовленим. Чесно кажучи, напевно, за тими емоціями, напевно, що жодна мандрівка, яка була в моєму житті, напевно, ще не перевершила. Тому що такі краєвиди, така природа, особливості культури, а там специфіка в тому, що населення сповідує три релігії – і мусульманство, і іудаїзм, і буддизм. І тому... Чи довелося бути в буддистських храмах? Звичайно. Я взагалі хотіла сказати, що якщо ви вже прийняли рішення подорожувати, мандрувати такими екзотичними країнами, то обов'язково потрібно зануритися в культуру і наблизитися, ну, хоча б частково з точки зору як турист, звичайно, що до їхньої культури, поспілкуватися по можливості з місцевими мешканцями. Звичайно, що потрібно знати мову, або принаймні намагатися знайти російськомовного, україномовного, поки що, на жаль, немає гіда. Катерино, а от де можна знайти правдиву дійсну інформацію? Адже ми знаємо, що турфірми досить часто вони все приукрашають в буклетах і є речі, про які вони замовчують, так? Чи чимось вам подібним довелося стикнутися? І за якими критеріями ви обирали турфірму? Можливо, нам пощастило, але ми завжди якось зверталися до порядних турфірм і нам завжди надавали об'єктивну інформацію. Тобто нас попереджали про... Ну, а не звідки буду ви казати... знали, власне, про те, що от саме ця турфірма порядна? Зараз ми ще й в Назара запитаємо. Він у нас експерт з відпочинку саме в нашому краї, але йому доводилося бувати і за кордоном також. Так, звичайно, за якими критеріями обирали фірму? Ну, найкращий критерій обирання фірми – це, звичайно, їхня історія, але, знову ж таки, як і наша українська звичка – це порада друзів, які вже користувалися, які мають добрий досвід. Ну, і, напевно, цим критерієм я і користувався. Звісно, є певні ризики, коли ми перетинаємо кордон нашої держави, це зрозуміло. Дуже правильно сьогодні в студії було сказано про копії документів, які з собою потрібно мати. От. Також... Тобто ви вже цими порадами заявленими скористалися? Звичайно, так. Завжди з собою маю копії документів, навіть таких документів, які там безпосередньо не мають відношення, можливо, там до візових питань, але щодо міжнародної співпраці, там, наприклад, мені мої ж друзі порекомендували, коли їхати в Європу, у мене є подяка Генерального консула Республіки Польщі, і вони кажуть, зробити копію нічого не коштує, і вона не є важкою, але якщо якісь можуть виникати питання, звичайно, вона може стати в пригоді. От. Що стосується взагалі інших країн, дуже добре володіти іноземною мовою, хоча б однією. Це надзвичайно корисно. Знову ж таки, попередньо варто ознайомитися з країною, з культурою, з якимись певними звичаями, бо, знову ж таки, доводилось бути і на Близькому Сході, де зовсім все по-іншому, і треба рахуватися з їхніми правилами, бо ми в них... А чи взагалі допомагають розмовники? Дома. Можна знати англійську, але поїхати у якусь таку частину країни, де англійською не володіють. Нібито універсальна мова, але там, наприклад, більше будуть говорити французькою чи іспанською, якщо йдеться про африканські країни. Ну, власне, знову ж таки, щоб уникнути цих ризиків, до кожної поїздки потрібно підготуватися. Навіть якщо ми їдемо з надійним туроператором, все одно мати якісь чи розмовники, там, якщо не англійські, то чи французькі, чи навіть арабські. Кілька фраз можна, звичайно, що прочитати з розмовника і порозумітися з місцевим населенням. Отже, один з найбільших ризиків – це люди не можуть домовитись, якщо вони не володіють мовою, вони не знають мови.
Так, і там можуть виникати конфлікти, бо люди не зрозуміли один одного. Так, це, можливо, не найбільший ризик, але певний ризик в цьому є. Знову ж таки, щодо вивчення культури, це один момент. Інший момент, досить непогано зорієнтуватися на місцевості. Чи ми говоримо про зараз дуже популярні автобусні тури по європейських державах? Тобто в будь-який момент можна відірватися. А куди їздили ви? Яку країну вибрали ви? Що радили друзі? Ви поїхали туди саме, куди їздили ваші друзі, чи ви обирали щось інше? Ви тільки скористалися порадами щодо вибору туроператора? Звичайно, що і країни також обирав. Мене цікавили країни Східної Європи, окрім Польщі, бо, скажімо, Польща завдяки діяльності останніх років у Польщі дуже було багато відряджень різних. От, мене цікавили такі країни, як Словаччина, Чехія, Угорщина. І, власне, до чого я говорив, власне, щоб познайомитися, коли ми знаємо, нам туроператор пропонує, в яких ми містах можемо бути. І я завжди маю дуже хорошу звичку перед тим переглянути карту, вивчити якісь основні орієнтири, бо ну, мені не доводилося, але знаю, що є такі випадки, коли десь можна відірватися від групи і треба якось орієнтуватись на місцевості. В моїх друзів, які возили групу, був такий інцидент в Парижі, і кілька годин шукали людей. От, я особисто в Будапешті трошки відірвався від основної групи, от, але десь орієнтуючись так в центрі, я зрозумів, де має бути паркінг і де можна знайти автобус. От, тобто ці речі потрібно знати, і це все виключно для того, щоб, скажімо, ми зараз говоримо про відпустки, про свій час, щоб вони були комфортними, щоб не виникало різних ризиків, тобто, скажімо так, орієнтування на місцевості, орієнтування в культурі і якесь елементарне знання мов. І, знову ж таки, коли всі документи в порядку і при собі, тоді, я думаю, ризиків буде дуже мало. І Катерина казала, що важливо, щоб інформація була правдивою. А от, власне, звідки можна взяти оцю правдиву інформацію? От в мене є довідничок 2005 року. Ми можемо зараз вибрати будь-яку країну, прочитати про неї, що там можна подивитися і, власне, дізнатися основне. Але в цьому довідничку нічого не сказано ні про політичну ситуацію в країні, ні про можливі ризики. От знаємо, що в Непалі зараз 161 українець. І 70 з них не вийшли на зв'язок. Тисячі людей загинули під час землетрусу. Такої інформації тут не буде. Якоїсь такої інформації, дійсно правдивої, про те, що відбувається саме в цьому районі, які є ризики, я думаю, що тут ми також не знайдемо. Є чимало зараз передач телевізійних, так? Є чимало сайтів. От, Катерино, за якими критеріями ви розумієте, що ця інформація правдива, а цю ще треба перевірити? І, власне, як її можна перевірити? Ну, все ж таки, треба інформації повинно бути багато. Її не буває достатньо, напевно. Тому що ти, коли приїжджаєш вже в саму країну, свої особливості, і ти розумієш, що ти, можливо, не був про них попереджений. Але все рівно є, як ви кажете, інформація, які надають ті самі туристичні агенції, тобто вони попереджають, дають інформаційні листи, вони розповідають про особливості, що носити, як спілкуватися, що заборонено, можливо, що навпаки схвалюється. Тобто такі особливості культурні, релігійні і так далі, вони проговорюються і люди їдуть попереджені. Навіть один і той самий жест в нас означає так. Одне, а в тих людей інше. Можна знати мову, але не знати жест. Так, або ми хочемо допомогти людині, а навпаки її чимось ображаємо, тому що ті жести є неприйнятні або недозволені в тій чи іншій країні за релігійними чи, знову ж таки, якимись культурними особливостями. Це по-перше. По-друге, все рівно потрібно спілкуватися з тими людьми, які вже, можливо, відвідали цю країну, тому що вони, як кажуть, з перших вуст все рівно нададуть інформацію, можливо, попередять про якісь небезпеки чи якісь ситуації, з якими вони вже самі на власному досвіді стикалися. Крім того, зараз дякувати сучасним інформаційним засобам є можливість і в інтернеті почерпнути інформацію, і знову ж таки скористатися послугами сайтів, які дають відгуки. Тобто люди, які вже побували в країнах, не знайомі, але вони досить об'єктивно висвітлюють ту ситуацію, яка там є на даний час, тобто свіжа інформація. От, були там-то і там-то, от зараз така ситуація. Варто робити те-то і те-то, це зараз не сезон, ну, наприклад, да, тому що можна попасти так само
не в той період, не в найбільш туристично привабливе. Бо, наприклад, в нас була особливість, нас, на жаль, не попередили, можливо, це єдиний такий от нюанс, який трошки засмутив. Був період мусонів і дуже сильний вітер і майже шторм. Майже те, про що йшлося, так, тобто, на початку сезону. Тобто, так? Да. А в який час ви там були? Ми були якраз от кінець травня, початок червня, і там почався на південно-західному узбережжі почався сезон мусонів, і, скажімо, плавати чи отримувати от водні процедури було практично неможливо. Але все, що ви планували побачити, так, ви побачили. Так, тому це також враження побачити країну. От. Так, навіть стихія, але це також гарно, цікаво і незабутньо. Але ми завжди намагаємося побачити і сумістити не тільки відпочиток пасивний, а завжди долучити ще максимум взяти все, що можна. Тобто якісь екскурсії, якісь... А, власне, хто планував маршрути? В принципі, нам запропонували як можливість додатково, ну, зрозуміло, що за додаткову плату, але як варіант ще додатково тут, на місці, проплатити і замовити собі екскурсії. І ми скористалися, і, чесно кажучи, не пожалкували, тому що вже на місці будучи, ми стикнулися з тим, що багато туристів, які поекономили тут, там вони за те саме переплатили. Так. Тобто це було нелогістично продумані маршрути, це великі відстані, тому що країна все ж таки, ну, досить велика, це є острів, пересування також не було враховано. Тобто такі нюанси. У моїх знайомих була зворотня ситуація, коли вони замовляли готель, вони заплатили кошти, а потім, коли вони побачили цей номер не на фотографіях, а насправді, коли побачили, що там є Пліснява, немає багато чого, що було в переліку того, що має бути в номері, і сказали, вибачте, він стільки не коштує, зрозуміло, що гроші ніхто не поверне, тому що гроші вже давно оплачені. До речі, до цього треба бути готовим, коли їдеш якраз в країни не європейські, а африканські або близькоскідні, тому що, ну, я думаю, що колега підтвердить, в туризмі існує таке поняття, як завищення зірковості. І східні країни цим грішать дуже часто. Якщо, ну, наприклад, там візьмемо країну Єгипет, куди часто їздять українські громадяни, якщо там написано, що готель буде мати 3 зірки, ну, то максимум можна розраховувати на 1. Тобто до цього треба бути готовим і, знову ж таки, шукати інформацію і розуміти, і тоді вже несподіванка не буде такою великою, бо людина буде знати приблизно, на що вона. Дозвольте долучитися до дискусії. От я слухав нашу дискусію і собі теж пригадав, що таки 5 років в Лівії – це великий період. Я пригадав ті шари, за якими так зустрічали по ходу. Наприклад, деколи бувало так, що їхня релігія десь піддавалася критикою інших країн, наших європейських країн. І нам, взагалі, да, нам же це повідомляли з посольства, казали, що в той день там імам десь оголошував, десь в мінареті про те, що швейцарці там на пророка Магомета якийсь там це. І на другий день швейцарський сервіс зникав з продажі, ну це менш нас цікавило. Нам сказали, ви, європейці, старайтеся менше десь бігати. Помашки не виходить. Абсолютно. І ще один момент, от те, що ми говорили, я вам скажу, що в них є такий теж місяць, називається Рамадан, коли вони постять. І коли ми тільки приїхали, пригадуєш, нам ніхто цього не казав, не попереджали про ті можливі ризики. Я пригадую, що десь коло 5-ї години вечора, коли пік голоду, вони до 6-ї нічого не їдять, мужчини не курять, відповідно, вони знервовані, народ такий, знаєте, збуджений. І ми пішли на базарчик, купили якісь булочки, так, пригадую, з одеським лікарем, і собі так смачно почали їсти, і бачимо, натовп кучкується коло нас, і з такими, скажімо, дуже лютими обличчями. На щастя, в тому натовпі знайшовся араб, який прекрасно володів російською мовою, він каже, уходіть відсюди, уходіть, цього більше ніколи не робите. Це не вважання к нашій релігії, нашому. Тобто, десь теж такі ризики, ви знаєте, деколи могли навіть фізично бути побиті. Це теж моменти, де вони десь перманентно виникають в таких країнах, про що ми тільки що говорили. До речі, може бути і не тільки, ну, фізично, може бути і адміністративне стягнення. Наприклад, знову ж таки, в арабських країнах не дозволено проявляти знаки уваги, навіть якщо це подружжя, чоловік з дружиною, не можна обійматися, відкрито цілуватися, як це прийнято, ну, в європейських країнах, не заборонено, якби нормально люди на це реагують, тому що там зовсім інша віра, там зовсім інша культура, і можна навіть отримати штраф за непристойну поведінку на вулиці. Ну, я коли свого часу також подорожувала в одну з
африканських країн, то стикнулися ми з таким моментом, але нас гід попередив, коли ми виходили з готелю, він сказав, от так, цього робити не можна, будь ласка, будьте обережні, бо ви можете, ну якби міліція, поліцеї ходять, вони дивляться за порядком і ви можете отримати штраф. А я пригадала курйоз моєю знайомою. Вона не знала, що в Пакистані жест руки в боки розцінюється як те, що жінка доступна. І також був курйоз з цим пов'язаний. І, Романе Мар'яновичу, ще хотіла вас запитати. Ми говорили про те, якими джерелами інформації керуються люди, які їдуть на відпочинок. А хто вас інформував про те, в яких умовах ви будете проживати, і про умови роботи, коли ви виїжджали в Лівію? Ви знаєте, ця фірма, ту, що я назвав «Ідмініційна», вона вже не існує, то практично ця фірма абсолютно вона є, на той час була комерційна, яка відірвана була від міністерства. Отож, інформацію, на жаль, так як більшість моїх колег, я отримав від тих людей, які вже там були. Ось підказав мені, що є така країна, сказав, що не їхати в Бенгазі, бо там стріляють, і звідти, власне, почалася революція, закінчилася смертю Каддафі. Про що, до речі, дуже жалкую, я колись давав інтерв'ю на телебаченні ТВ4 і казав, що в ті події, часи, що лівійські араби будуть ще шкодувати за тим режимом Каддафі, який був, за тими умовами життя, які були створені ним для цієї держави. І зараз там перманентно, знаєте, постійно є фактично живий громадянська війна. Так от, все це ми взнавали по ходу. Оце ми все взнавали по ходу. От те, що я казав. Але якась мінімальна інформація була? А от шукав джерела, тоді вже ж був інтернет, шукав засоб масової інформації, спілкувався з людьми, які там були. Які нам казали не їхати, скажімо, в центральну зону цієї держави, тому що там знаменита пустиня Сахари, там скорпіони, там змії, там умови важкі, хоч зарплата вища. Визначайте, що вам вигідніше. Можливо, менше зарплата, але набереться рибного моря, можливість працювати. І всі інші ризики ми долали по ходу того, що я казав вище, ми долали по ходу нашої роботи. Тобто це абсолютно ненормальна ситуація. І повірте мені, я повинен сказати, що відверто, скажімо, наше посольство проявляло малу активність в тому, що нам допомагати. Лише коли вже дійсно ставались форможовані обставини, а був такий випадок, що коли наших 5 лікарів, які виявили в них захворювання, до речі, вірусний гепатит, тому що тут обстеження в Україні пройшло нібито мінус, а коли вони попрацювали, зробили аналізи, і там виявився плюс. І їх всіх депортували. Але перед тим знайшли на них маленький компромат, що нібито десь там хтось з них там випив. Знаєте, в них сухий закон. Аж тоді включилось посольство, коли вже пішов резонанс на всю Лібію, і вони посли на посол і консул постаралися вирости. Тобто ви можете уявити, якими ризиками ми працювали постійно в цій державі. Не так все просто було. Але водночас я не хотів би на негатив побудувати зараз розмови за Лівію, тому що коли хтось дуже критикує, я кажу, знаєте, що ми до них їхали. Ми напросилися до них їхати на цю роботу. І, в принципі, ми могли себе там зреалізувати, як лікарі, як медики, отримати зарплату гідну. І, зрештою, вони такі самі люди, як ми. Просто ми повинні деколи жити по їхніх правилах. В першу чергу, вони є зовсім іншої віри. Вони є мусульмани, ми є християни. І на цьому ґрунті часто виникали у нас також конфлікти. Отже, почули ми про те, і це життя, що більшість ризиків, вони вже виникають в процесі. Тобто людина дізнається про ризики, вона готується до чогось одного, а потім, коли вона вже на місці, ситуація, виходить, діаметрально протилежна, і якось цим треба жити. От як справитись психологічно, щоб не було нервового зриву? Адже в нашій країні, в тих умовах, до яких ми звикли, все ж таки долати якісь перешкоди набагато легше, ніж там, де ми ще ніколи не були, можливо, не знаємо мови, так, і, а виникають якісь складності. Ну, напевно, все ж таки все рівно потрібно якось передбачати трошечку ситуацію наперед, якось себе самому убезпечувати, тому що так як сам себе підстрахуєш, напевно, ніхто не підстрахує. Все рівно потрібно збирати інформацію, потрібно поцікавитися контактами там, посольств або відповідних, які є в тій країні. Аналогічно якісь номери, телефони лишити своїм родичам або мати при собі. Ми, наприклад, користувалися місцевою карточкою, ми купляли для того, щоб спілкуватися. Ну, елементарну інформацію повідомити про те, що ми вже на місці, що все добре і так далі. Тобто це елементарно можна зробити. Звичайно, що без знання мови важко, тому потрібно або шукати гіда, який розмовляє хоча б наближеній нам якійсь слов'янській мові, або самому все ж таки вчити ну, хоча б принаймні одну мову. Хочу сказати, що знання англійського навіть на тому рівні, на якому
ну, ми володіємо по-бутовому. В принципі, для того, щоб пояснити, що ви хочете, цього достатньо. Тим більше, що вони так само розуміють і так само володіють приблизно тою мовою, тобто вона не є все ж таки рідною. Так, вони її вчать в школі або знають трошки краще, але питання про тому, що якщо людина хоче навіть елементарно на мігах пояснити, намалювати, написати, тобто реально, тобто не потрібно мати отримувати шок додатковий від того, все, я нічого не зможу, не знаю, як же ж це буде. Тобто елементарно, все рівно, якщо це готель, завжди на ресепшені є людина, яка допоможе, яка володіє хоча б азами мови, бо принаймні вони мають в себе перекладача або тримають людину, яка володіє, яка зможе все рівно поспілкуватися. Тобто, ну, настільки переживати за незнання або обмежувати себе у подорожах тільки тому, що я не володію на спілкування. Насправді, знання мови – це не головне. Я навіть пригадую випадок, коли мені довелося лежати в лікарні в одній палаті з малазійкою. І потім, після 10 днів спілкування, в нас вже було есперанто. Якщо не розуміли англійською, то розуміли українською або російською, або взагалі спілкувалися на мігах. Але на це, щоправда, потрібний час, щоб знайти це есперанто. А що порадить Зоряна? Ну, ще однією такою порадою, яку ми завжди даємо, або консультацією, бо ми не радимо нашим клієнтам, це обов'язково треба тримати контакт зі своїми рідними, які залишилися тут, особливо, якщо ви їдете. Те, про що говорила Катерина. Так. Обов'язково зараз в наш час це не є настільки складно, або роумінг, або місцева карточка, або якийсь в готелях переважно є Wi-Fi-зона, де можна підключитися і вийти в інтернет. І написати, як справи. І досить часто буває, що я пригадую, напевно, років два назад, коли в Таїланді були там також кліматичні якісь зміни, і їздили наші знайомі туди, то ми тут переглядали, яка ситуація, як там з погодою, що говорять в наших новинах, і повідомляли їм, тому що вони не завжди або мали можливість, або, можливо, там могла інформація висвітлюватися не так, як у нас. При такому зв'язку обов'язково вас можуть і попередити ще й з дому про те, що може статися якась ситуація, неважливо, чи це політична, чи це кліматична зміна, але вам можуть допомогти ваші рідні. І про це треба пам'ятати і обов'язково з ними тримати контакт. Знаєте, пригадую випадок, коли ми відпочивали з чоловіком на курорті, а мама дивилася новини тут, в Тернополі. І от те, що бачили ми, те, що бачила вона, це було, як кажуть в Одесі, дві великих різниці. Тому що засоби масової інформації досить часто люблять нагнітати. І азот витік в порту, і згоріло приміщення у МВС, і конфлікти на політичному тлі. А ми ходили узбережжям, і нічого такого ми не бачили. Ми просто відпочивали. Тобто мама переживала тут, коли переглядала новини, а ми всього цього не побачили. Нам було добре, ми засмагали, погода була відмінна. Ви знаєте, в цьому плані також можна ще й заспокоїти родичів, тому що у нас була подібна ситуація, коли ми відпочивали в Єгипті, і по телебаченню показали, що там ідуть заворушення, і ми якраз тоді подорожували до Каїру, в нас в той день була запланована екскурсія, і тут мама вже з таблетками і за серце хапається, тому що ми ж там близько, а в нас, ну, поїздка пройшла досить спокійно, хоча був конвой, були міліцейські машини разом з нашими автобусами. Але після того обов'язково ми вийшли на контакт з батьками, сказали, що не хвилюйтеся, з нами все добре, нас тут нічого особливого не сталося. І знову ж таки, ну, хоча б таким чином заспокоїли рідних, які побачили, ну, можливо, не настільки, ну, правдиву відображену інформацію, або дійсно, ну, так загострено показану інформацію, то обов'язково треба було їх заспокоїти в тому плані. Як на мене, категорія, яка потрапляє в зону особливого риску, це ті люди, які виїжджають за туристичними візами і хочуть залишитися там на роботу. Це найбільший ризик, оскільки людина стає дуже вразливою. Вона є вразливою як до, ну, психологічно вразливою, тому що вона розуміє, що вона є порушником закону. Вона тоді набагато некомфортніше почуває себе на вулиці, так, десь в магазинах, тому що вона розуміє, що її можуть перевірити, так, може поліція підійти, запитати її документи, і документи виявляться не в порядку.
І ще один дуже важливий ризик і актуальний, шкода, звичайно, але актуальний зараз, це таке явище, як торгівля людьми. Людина, яка перебуває нелегально за кордоном, вона є вразливою і на неї дуже легко вплинути якраз оцим торгівцям людьми. Можуть шантажувати. Депортація – це не найгірше. Так, тоді депортація – це не найгірше, але дуже часто якраз на це, скажімо так, це болюча точка і давлять. І говорять про те, що ми можемо заявити на тебе, ми можемо здати тебе, якщо ти не погодишся на таку роботу, яку ми пропонуємо, або не погодишся надавати такі послуги, які ми тобі пропонуємо. Тому вибирай. І людина, яка мало знайома з законом, так, яка мало знає свої права або не знає, куди звернутися, наприклад, чи можна звернутися до посольства чи до якоїсь організації, яка, можливо, громадська організація, але вона допомагає, вона тоді піддається впливу у цьому негативному і може стати жертвою торгівлі людьми. Власне, людина, яка в скруті, куди вона може звернутися, якщо вона навіть нелегал? Ну, в першу чергу, треба звертатися до правоохоронних органів все-таки. Якщо ви перебуваєте, особливо в європейських країнах, там правоохоронні органи дуже швидко зреагують, звертаєтеся в поліцію. Навіть якщо ви втратили документи, в нас дуже часто бувають такі запитання, а як же ж я потім повернуся, якщо я втратила документи, а там звернуся до поліції чи звернуся до посольства, це ж мене в тюрму посадять, це ж мене там не знаю, що мені зроблять. Ну, насправді є така процедура, називається вона відновлення документів або видача тимчасових документів на повернення додому, або в народі відомий як білий паспорт. Так? Якщо людина має, знову ж таки, вертаємося до ксерокопії, так? Якщо вона має ксерокопію своїх документів, по яких вона виїжджала, і звертається до посольства України в тій країні, де вона перебуває, розповідає, заявляє про те, що в неї вкрадено, чи загублено, чи з якихось причин, ну, відсутні документи, але є ксерокопія, на протязі 5 робочих днів посольство зобов'язане відновити, ну, видати оцей білий паспорт, який дозволяє принаймні легально повернутися додому офіційно. Люди дуже часто про це не знають, відповідно, ще більше ускладнюють свою ситуацію, перебуваючи без документів, переховуючись або якось там, ну, пробують якимось такими не зовсім легальними шляхами або їхати далі, або повертатися додому, і цим ще гірше собі роблять. А я пригадую священика, який в цій студії розповідав про ситуацію в Мілані. Левова частка людей, в яких трапилися якісь нехороші ситуації, там вони шукали храм, шукали церкву і шукали там людей, які допоможуть. Так, дуже хтось часто такий спосіб знаходив роботу, хтось такий спосіб харчувався і вже не був голодним. Але це підходить не для кожної, звичайно, країни, якщо ми говоримо про мусульманські країни. Так, хоча, ну, є завжди є організації, які допомагають, ну, саме от в плані харчування і принаймні ночівлі, тому що всякі випадки бувають, може бути, що людина недостатньо коштів, вона не може десь переночувати, ну, тоді можна звернутися до церкви. Є громадські організації, є міжнародна організація з міграції, яка допомагає, і в неї є представництва більш ніж в 120 країнах світу, то, ну, там мало є яких країн, які зовсім не мають представництва. Головне – знати контакт цієї організації, зателефонувати, розповісти свою проблему, розповісти, що сталося, і, відповідно, попросити допомоги. Але для цього треба мати контакти таких організацій, не орієнтуватися вже, коли приїхали, і, як то кажуть, як грім вдарив, так, тоді вже хрестимося. А треба зібрати всі контакти перед тим, як ми їдемо, зібрати всю необхідну інформацію. Дуже часто також така у нас є рекомендація мати кошти, які є достатніми для повернення додому. Тобто, навіть якщо ви купили тур, навіть якщо у вас все включено, все проплачено, і переліт, і проживання, і харчування, все одно потрібно мати з собою конкретну суму грошей. Зараз не так проблемно дізнатися, скільки коштує чи переліт, чи переїзд з тієї країни додому, мати цю суму для того, щоб в разі якихось
проблем, якоїсь ситуації, повернутися назад. Я думаю, всі пам'ятають, що були випадки, коли відміняли рейси, коли люди по 2-3 доби сиділи в аеропорту, потім були проблеми, їм не хотіли квиток на іншу дату переоформити для того, щоб вони повернулися. От на такий випадок треба завжди мати з собою страховку, скажімо так, страховий варіант, записні кошти. І, можливо, це зупинить багатьох наших глядачів. І вони замисляться, а чому ж я поїду туди, я і так ледь-ледь не збирав на цю путівку, так? Або на відкриття візи, а можливо я ці вихідні проведу в Україні, адже знаємо, що понад 150 тисяч туристів зустрічатиме Львів. Власне, ці люди, можливо, вони зупинившись у Львові, де є хороша інфраструктура, вони завітають і в нашу область. І тут знову ризик. А що ж ми їм покажемо, Назаре? Ну, багато чого можемо показати. Так, насправді, ми дуже багато можемо і маємо що показати. І, скажімо, не будемо говорити тільки про Львів, будемо говорити взагалі в першу чергу за Тернопілля, за Західну Україну. Насправді, є ряд, скажімо, і туристичних комплексів, і туроператорів, які продають якісний внутрішній продукт. І я думаю, що, власне, коли ми говоримо зараз за травневі вихідні, я думаю, дуже багато людей цими послугами скористається. Особливо, якщо говорити за Тернопілля, це будуть сплави, це будуть печери. От щодо сплавів, то вже на минулих вихідних відкрили сезон, розпочалися традиційно на Черемоші і, звісно, вже перебазувалися. Хто залишився на Черемоші, але наші перейшли вже на Дністер, тому на цих вихідних сплави будуть повним ходом відбуватися. Чула, що такими сплавами цікавляться німці. Це серед них досить популярні екскурсії, так? І чи цього року їх не поменшало, тому що всі ми розуміємо, яка ситуація в країні? Чи так само активно їдуть і чи так само активно сплавляються? Адже кажуть, що одного-двох разів це вже достатньо для того, щоб отримати певні враження і знати, що у нас є, так? Чи приїжджають знову і знову? Ну, з іноземцями, звісно, є певні проблеми, хоча ми зараз є дуже привабливі для іноземців в фінансовому плані. За рахунок доларового курсу, курсу євро, тобто за свої гроші вони можуть собі набагато більше чого дозволити. Проблема є в тому, що вони не мають інформації, на жаль, що в Україні насправді безпечно, по крайній мірі, якщо ми говоримо за наші території, за Західну Україну. В них інформація є, що в країні відбуваються військові дії і в країну їхати не варто. Знову ж таки, ми своїми силами. Отже, їх захищають, так? Так, їх, звичайно, захищають. Деколи це навіть доходить до абсурду, але вони не будемо на цьому зупинятися, але, власне, те, що їх захищають, це однозначно. В принципі, зараз вже зняті заборони, офіційні були заборони по цих Міністерству закордонних справ, вони вже зняті, звичайно, і, знову ж таки, скажімо, наші найближчі сусіди, і поляки, і словаки, і ті самі німці до нас їдуть. Правда, не всі вони впевнені в тому, що в нас справді безпечно, але їм цікаво. І їм цікаво, тому що це зовсім інший відпочинок. Назаре, а я тут бачу ще одну небезпеку. Вони про наше дивовижжя можуть навіть і не дізнатися. Якщо у нас купа різних кольорових фотографій, і ми це могли бачити з першого сюжету, про те, що є за кордоном, так, то звідки в них інформація про те, що є у нас в області? Адже не раз я й сама заходила на всеукраїнські сайти і шукала інформацію про Тернопільщину. Просто було цікаво. А що ж пропонують? І там я бачила лише декларації. Дуже рідко бачила яскраві фотографії і ще рідше могла знайти інформацію про те, що от є конкретний готель, який можна розмістити стільки-то людей, і за номер треба заплатити стільки-то, а стільки-то номерів вже зайняті. От звідки вони можуть дізнатися цю інформацію? Як на мене, це також ризик упустити цих туристів через брак інформації потрібної. Що стосується інтернету, насправді зараз бракує
таких сайтів, які би продавали внутрішній туризм, тобто туристичні продукти. Якщо ми говоримо про ті сайти, які є зараз, тобто вони більше... Ну, це, як правило, сайти органів місцевого самоврядування, органів влади, які розказують, власне, про потенціал, про гори, про печери, про сплави, але вони, звичайно, не можуть рекламувати туристичний продукт тої чи іншого підприємця, оскільки це є реклама, тобто трошки інші функції. Проблема є в тому, що, якщо говорити про Тернопілля, наші туроператори ще не виходять на зовнішній ринок, хоча співпраця є і дуже багато підписано угод з іноземними туроператорами, тобто співпраця ця є. Можливо, вона не на тому рівні, на якому хотілося би, але є певне в нас недопрацювання в тому, що європеєць хоче повноцінний туристичний продукт. Коли ми їдемо за кордон, про які поїздки ми сьогодні говорили, так, ми беремо рекламний проспект, де розписано повністю все. Де ночуєш, де харчуєшся, скільки часу на то і на ті інші речі ти витратиш, і скільки це коштує. Тобто І взагалі-то він більш гарний, ніж правдивий. Витратимо ми завжди більше, ніж там написано. Це ми вже знаємо. От, в нас цих речей, ну, тобто вони є, але вони ще не є на масовому рівні, тобто по великому рахунку туризм зараз має таке певне переродження, оскільки турист, взагалі, якщо ми говоримо про туриста, він змінився. Йому зараз мало просто буклету про замки, от подивись на замки і все. Турист хоче дійсно туристичного продукту, турист хоче атракції, турист хоче повного комплексу послуг. Зараз якраз цей період йде переродження, тобто я думаю, що цього, можливо, наступні роки ми вже вийдемо на той... 15 років тому я приїхала з Львівщини на Тернопільщину, і мене вразило та кількість замків, які тут є. І якийсь час я навіть мріяла про те, що їх відбудують, і що я в цьому, можливо, також візьму активну участь. 15 років пройшло, а що змінилося за цих 15 років? Ну, 15 років назад, якщо порівнювати з Львівщиною, у нас була набагато краща ситуація. Так. От. Зараз, можливо, затягнувся цей процес переродження, оскільки, ну, власне, про ті речі, що ми говорили, туристичний продукт треба змінювати, треба його якісно оновлювати. Проблема, напевно, в тому, що внутрішній інвестор, який, власне, за рахунок його інвестицій мав би розвиватися внутрішній туризм, можливо, десь зараз вичікує. Ми пригадуємо одну кризу, ми розуміємо, що яка ситуація в державі. Місцевий інвестор, а нам однозначно треба розраховувати в першу чергу на нього, зараз немає тих гарантій, щоб, скажімо так, вкладати в розвиток туризму. Але якщо брати до уваги Тернопілля, ми розуміємо, що це, напевно, найбільш вдала буде інвестиція і дійсно та інвестиція, яка принесе результат. Ми маємо потенціал, про який ми згадували, і, власне, на цьому, використовуючи цей потенціал, бізнес може реально заробляти кошти на туризмі, знову ж таки, створювати робочі місця, про які ми багато говоримо, задіювати населення на селі, коли ми говоримо про розвиток села. Ми говорили, власне, про розвиток зеленого туризму і не раз декларували це як напрямок. От, власне, чи багато є таких садиб, і як можна підтримати оцих підприємців, які не хочуть створювати хорошу, можливо, інфраструктуру для тих, хто приїздить із-за кордону. Можливо, людям і потрібна от якась така глуш, якісь такі екстремальні умови, адже багато людей, вони хочуть копати картоплю, видобувати воду з криниці. От, власне, що ми можемо тут порадити тим підприємцям, які хочуть займатися цим напрямком? Звичайно, що є турист, який хоче екстриму, скажімо, є. З власного досвіду знаю, була група туристів, яка наймала сільську зелену садибу, і коли вони вибирали, вони хотіли обов'язково, щоб туалет був на дворі. Тобто це була їхня умова. Вони так хотіли. От. Але ми маємо розуміти тут кілька речей. Одна річ – екстрим екстримом, але ми маємо, скажімо так, витримувати певний європейський рівень. Мова йде про не про каміни і шкіряні дивани, як деякі сільські садиби просто, ну, спотворюють своє призначення, перетворюючись на якийсь палац. Це має бути звичайний чистий номер,
Це вже, мабуть, для наших туристів, а іноземці, вони іншого хочуть. Іноземці якраз цього вони і хочуть. Вони дуже мало з іноземців хочуть туалет на дворі, і дуже мало з іноземців хочуть каміни і шкіряні дивани. Іноземці хочуть звичайний стандартний номер з чистими покривалами, з душом і з туалетом. Сніданком. Ми підприємці нас зараз чують. Так. Знаєте, є навіть такі іноземці. Я минулого року ми мали проект своєї організації, їздили по дитячих таборах. І от ми були в одному з дитячих таборів, долина наш Теребовлянський, де німці приїжджають до цього табору. Вони виділили певні кошти. Там, я так розумію, що якась чи сім'я, чи родина велика. І вони просто відбудували два будиночки, які на території табору. Ну, звичайні дитячі от таборові ці великі будинки, і вони приїжджають туди і по місяцю можуть проживати разом з дітьми в дитячому таборі. Тобто не всі іноземці є дуже вибагливими і вимогливими, бо природа, краса, тишина, озеро близько, вони шукають саме такого. Особливо, якщо приїжджають іноземці з великих мегаполісів, де їм шуму і людей за цілий рік вже забагато, то вони якраз хочуть от такої простоти і тишини, як у нас, не обов'язково з великими комфортними умовами. Ну, власне, це має бути чисто і охайно. Це в першу чергу, якщо говорити ще про сільський зелений туризм, ризики, власне, є в тому, дуже багато сільських зелених садиб, скажімо так, бояться себе афішувати. Оскільки тут є ще одна проблема, з одного боку, законодавство потребує певних врегулювань, з іншого боку, дуже мало власників оцих сільських господарств, ОСГ, знають, що навіть чинне законодавство дозволяє абсолютно легально займатися сільським зеленим туризмом, не реєструючись як підприємець, і сплачувати 15% від прибутку до місцевої сільської ради. Ця норма є прописана, і, до речі, ці питання піднімаємо, і зараз так десь готуємо якийсь такий просвітницький проект, власне, для того, щоб пояснити людям, що вони можуть абсолютно безперешкодно займатися сільським зеленим туризмом. І якщо він, звичайно, буде якісний, то це буде успішна і прибуткова справа. І, відповідно, бюджет також отримає якісь кошти. Коли я згадую Червоногородські водоспади, скільки там людей, якраз на травневі свята. От, так, власне, хтось збирає кошти за те, що люди туди в'їжджають. А чи ці люди передають кошти до бюджету? І чи вони всі свої обов'язки виконують щодо прибирання території, щодо забезпечення тих самих туристів найнеобхідніше? Ну, якщо ми говоримо про Нирків, там працює комунальне підприємство районної ради. Тобто там з надходженням до бюджету все ніби мало би бути добре. Але коли ми говоримо про розвиток туризму, він буде дійсно успішно розвиватися, коли ми зрозуміємо, тобто, щоб взагалі розвивався туризм, його мета має наповнювати місцеві бюджети. І керівники органів місцевого самоврядування, власне, мали би і сприяти, власне, тим от, навіть і дрібним чи більшим внутрішнім інвесторам для розвитку своїх територій. Розвинена територія це і розвиток туризму, це і наповнення власне до бюджетів, власне про бюджети найнижчих рівнів. Коли ми говоримо про бюджет села, міста, звісно, вже пізніше і районні, обласні бюджети. Я думаю, що власне ця адміністративно-територіальна реформа, яка нас чекає попереду, я думаю, вона дуже багато чого змінить власне і в розвитку туризму. Бо коли ми говоримо про розвиток туризму, ми повинні говорити про розвиток території, про економічний розвиток, а не про щось таке окреме. Тобто розвиток території – це і буде розвиток туризму, маючи той потенціал, який в нас є. Чи не зіпсує погода відпочинок тернополянам і гостям нашого краю у наступному сюжеті? 28 квітня, другій половині дня, і 29 квітня очікується проходження через Тернопільщину холодного атмосферного фронту. Це означає, що на Тернопільщині температури повітря суттєво знизяться і випадатимуть дощі місцями з грозами, з градом і шквалистим посиленням вітру. Після проходження атмосферного фронту очікується суттєве зниження температури повітря. Нічні температури будуть в межах 5-7 градусів тепла, денні температури в межах від 8 до 14-15 градусів тепла. Ось подібного характеру погодні умови і прогнозують
відбудеться на перші дні травня, тобто на травневі свята. В основному буде спостерігатися нестійка погода. При проходженні атмосферних фронтів випадатимуть дощі місцями з грозами і шквалисним посиленням вітру. І температурні показники нічні будуть в межах від 7 до 12 градусів тепла, денні від 12 до 15-16 градусів тепла. Ось такого характеру погодні умови прогнозуються на перші дні травня. Після достатньо теплої погоди, після таких високих температурних показників, зниження температури повітря насправді може бути не дуже сприятливим для відпочиваючих в травневі свята, а також для тих людей, які збираються виконувати якісь весняні польові роботи. І ось він підвох. Чому всю передачу ми говорили сьогодні про відпочинок за кордоном, чому ми радимо відпочивати в печерах в ці вихідні, адже в зоні ризику наші дачники. Хоча довелося поспілкуватися із дачниками, і насправді ризик звели вони до мінімуму, тому що все, що вони вже могли посадити, посадили. Але перегляньмо ще один сюжет, щоб переконатися, що це дійсно так. В Тернополі вигідно, тому що тут дощі йдуть, та вигідно. І як картоплю, і озимі можна, і зернові, чорні можна, бачите. А як треба господарювати на власній дачній ділянці, щоб дійсно зібрати хороший врожай і щоб окупилася дорога до дачі? Треба трудитись хорошо, підкормлювати. Ну, якщо на своїй там невеличка ділянка, то можна як його своїм там перегноєм, там курячий помет, все це збирати його, настаювати, тоді підкормлювати. Органічні? Так, органічні добрива, так. Посадили картоплю, ранню посадила, цибулю, горох зійшов, редиска зійшла, ну і мабуть все. Дуже. А що збираєтесь садити в перших числах травня і взагалі що сьогодні вигідно садити, щоб окупилася дорога? Ну, я знаю, для себе все вигідно посадити, для себе. Картоплю, буряки, морква, все. Дуже вигідно. Дуже добре. Я така задоволена, хоч наробила ще тяжко, але приємно. А є якісь ризики? От, наприклад, посадив, здобрив, а воно все одно не виросло і витратив більше? Року не було ще, щоб не виросло. Як не одно щось не вродило так, як треба, як би хотілося, то друге щось вродило. Дуже добре, що на нинішній час, що маємо і картоплю, і моркву, і помідори, і то все своє. Всі овочі, фрукти, все своє. Ви, напевно, якісь секрети знаєте? Що, коли садити, як піддобрювати? Секрети якісь сиво зміни? Календар купляю такий посівний. Ну і там трошки підказую, та решта вже сама практику маю з цього. Бо то вже 25 років та дача у нас є. Нічого не вигідно садити. А чому? А чому? Все дороге. Сьогодні вигідніше купити вже готове, ніж вирощувати самому. Так, тому що все дороге, і міндобриво дороге, і все дороге. Ну, але ж в купованому міндобрив, напевно, більше, і всього не потрібно. Більше. А чому кажете взагалі, що невигідно? Що були такі роки, що не вродило? Було, що не вродило, було, що і всяко буває, як і вдома, так і на дачі. Ну, ми не з дачі веземо, так що ми тільки веземо собі садити. Але дачу маєш? Ні. Я грядку біля хати маю, то я собі на грядку везу. А на грядці тільки квіти? Тільки квіти. Отже, перш ніж прийняти якесь рішення, бажано зважити на усі можливі ситуації і на усі ризики. Чи не переважать вони очікувану користь від ваших дій? Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі. Thank you.